Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми зазвичай збираємося, аби кожен із учасників обговорення міг висловити свою думку, свій погляд на ту чи іншу проблему. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, фахівців у різних галузях, на представників різних громадських організацій, просто активних наших телеглядачів, аби почути різні думки про важливе. Їх же запрошуємо сьогодні і до телефону. На 43-39-00, такий незмінний телефон нашої студії. 7 грудня в Україні – День місцевого самоврядування. Не виключено, що цього року у цей день сільські голови, селищні голови, міські голови районних і обласних рад зустрінуть і відзначать цей день під Кабінетом міністрів пікетом. Причина всьому – гроші, а точніше їх відсутність, бо держава боргує місцевим бюджетам за виконання нею ж делегованих повноважень і не тільки. Чи може місцева рада за свій кошт виконувати доручене державою? Чи є гроші у місцевих органів влади на зарплатню, ремонт доріг, каналізацію, освітлення вулиць? І звідки ці гроші беруться? Чи може місцева громада бути недотаційною і заробляти сама на себе? Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у програмі «Власна думка» на каналі. ТВ4. Давайте знайомитись із учасниками програми, які зголосились до її участі і прийшли сьогодні до нас у студії. Анатолій Кулик, сільський голова Байковець у Тернопільському районі, він же голова Асоціації сільських і селищних голів Тернопільського району. Вітаю вас, Анатолій Романовичу. Леонід Бицюра, заступник міського голови Тернополя, депутат Тернопільської обласної ради і голова робочої групи з напрацювань пропозицій з вдосконалення адміністративно-територіального устрою Тернопільської області. Вітаю вас, Леоніде Олексійовичу. Григорій Монастирський, доктор економічних наук, професор кафедри державного і муніципального управління Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора і вам, Григорій. Доброго вечора. Отож, панове, давайте починати. І щоб розмова наша була відразу з перших хвилин предметнішою, я пропоную подивитись сюжет. Він із наших новин з провінційних вістей за 15 листопада. У цьому сюжеті про пікетування комунальниками Тернополя обласного управління державного казначейства. Це було вже третє пікетування. Давайте подивимося. Управління казначейської служби в Тернопільській області. Ситуація не змінюється, кажуть люди, і заробітну плату далі боргують. Працівники комунальних підприємств погрожують, якщо до понеділка не отримують гроші, на роботу не вийдуть. Ми вже сьогодні прийшли третій раз. І якщо нам до понеділка зарплати не дадуть, ми в понеділок на роботу не виходимо. Взагалі ніхто. І до тих пір, поки не дадуть грошей. Ви зрозумієте, що ми не раби. Ми, може, теж якісь люди, жити хочемо, сім'ї маємо, а голодний жолудок, то ви що собі думаєте, що то що, знущання над нами, чи що? Якщо не буде грошей, то ми не вийдемо на роботу, бо нема за що купити їсти. Навіть на проїзд нема, я з дружби йду пішки сюди на роботу. Ранком 5 година. То реально так чи ні? Так, я не знаю. Акції пікету допомагають мало, каже голова обласного комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства. Сьогодні відповіді від казначейства комунальники знову не дочекались, тому готують звернення до Кабінету міністрів України з аналогічними вимогами – насамперед виплатити заробітну плату. Ми збираємо інформацію, ті цифри, ті всі борги. Будемо звертатися як в Кабінет міністрів, телеграми будемо посилати сьогодні, будемо посилати Міністерство нашого регіонального розвитку, Федерації профспілок, для того, щоб десь на Кабінеті міністрів винести це питання. У нас є представник від Федерації профспілок, членом Кабінету міністрів, він буде озвучувати це питання на Кабінеті міністрів, тому що так далі просто дуже важко війти в зимовий період, бачите, похолодання далі йде, як комуналка виживе, як перейде через зимовий період, так буде жити населення нашого міста, і не тільки міста, але взагалі України. Сьогодні казначейство має перерахувати через платіжні доручення вже 5 мільйонів 650 тисяч гривень. Щодня ця сума зростає, кажуть у міській раді, бо комунальні підприємства продовжують виконувати свою роботу. За середу, 14 листопада, із необхідних 5 мільйонів 650 тисяч казначейство перерахувало лише 200 тисяч гривень. У
Отож, за останні 12 днів от, ситуація з отриманням грошей через казначейство, наприклад, в Тернополі змінилася? Ну, треба сказати, що як і міське казначейство, так і обласне казначейство, воно з ручниками державної величезної проблеми, а саме відсутності коштів в державному бюджеті України. Фактично бюджет в цілому по державі не виконується, є величезні боргові зобов'язання зовнішні. Відповідно, проблеми є не тільки в Тернополі і в Тернопільській області, в цілому по Україні є невиплати, є затримки з фінансуванням і таке інше. Що стосується конкретно Тернополя, то ситуація практично не змінилася. Можу озвучити цифри, що станом на сьогодні в нас зареєстровано платіжних документів на загальну суму майже 6 мільйонів гривень. А це і житлово-комунальне господарство, і освіта, і охорона здоров'я, і культура, і сім'я і молодь, і також управління соціального захисту. Тобто фактично всі структурні підрозділи, які працюють на місто, вони, їх діяльність заблокована внаслідок нефінансування, відсутності коштів в міському казначействі, в обласному і в цілому по державі. Анатолій Романович, вам боргують скільки, як? Ну, ви знаєте, ми самодостатня сільська рада, в нас, на велике щастя, є кошти на рахунку, але навіть враховуючи те, що в нас є кошти на рахунку, ми не можемо останніх уже місяць часу працювати як повноцінний орган місцевого самоврядування, тому що так, як і в місті, і так само в Тернопільському районі, лежать платіжні доручення, де не можна проплатити нашим клієнтам, з якими співпрацюємо. Хочемо зробити будь-яку роботу і знову треба вибачатись перед тим, що ми не проплачуємо кошти. Просто трошки важко сприймати те, що маючи свої кошти зароблені і не можеш ними розрахуватися, не можеш перерахувати те чи інше. І от стає питання, чому так виникає, чому така ситуація? Напевно, треба щось міняти в цьому. От ми про це будемо докладно сьогодні говорити, а поки що я спитаю, як би взагалі мав працювати цей механізм? Скажімо так, які функції державного казначейства? Тобто це орган, який, знаєте, як сорока ворона, тому дала, тому не дала, чи як це? Ну, як взагалі це треба сказати, що коли всі місцеві бюджети Україні перевели на обов'язкове казначейське обслуговування, Рада Європи звернулася до Верховної Ради України фактично з протестом, що це є грубе порушення прав місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування – це є незалежна гілка влади, яка фактично має свої власні делеговані повноваження і повинна володіти певними ресурсами для їхньої реалізації. І у світі є так, що саме місцеве самоврядування визначає, де йому тримати гроші. Чи в комерційному банку, чи в декількох комерційних банках, чи створити комунальний банк, чи тримати гроші в державному банку, адже казначейство – це є своєрідний державний банк. І фактично переведення місцевих бюджетів на казначейське обслуговування було, ну, мета така була хороша, фактично проголошувалася для того, щоб певним чином скоординувати роботу, але від собі таку ситуацію. Місцевий бюджет має гроші в цій кишені, а перекласти в іншу кишень він не може. Тут нема що уявити. Це сказати практично, але це повний абсурд фактично. Сьогодні казначейська система обслуговування місцевих бюджетів стала фактично бар'єром і добиває навіть ті бюджети, які ще сьогодні мають власні ресурси. Я не говорю про ті сільські ради, які є дотаційними. Добре, але ви кажете про те, що цей механізм задумувався для того, власне, оце єдиний казначейський рахунок задумувався для того, щоб упорядкувати. Тим не менше, я так розумію, що, як показує життя і приклади, сьогодення він не працює так. Чому? Він занадто досконалий, цей механізм, і не пристосований до українських реалій. Задумували, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Чи навпаки, він дуже недосконалий, і тому так. Ну, треба сказати єдине, що з одного боку в нас в Україні проголошувалася постійна тенденція до децентралізації передачі повноважень, а відповідно передачі ресурсів.
А з іншого боку, держава до сих пір хоче тримати все в своїх руках. Фактично, це єдиний казначейський рахунок, це є спосіб надмірної централізації фінансових ресурсів, а відповідно і влади для реалізації всіх своїх повноважень. І це фактично сьогодні призводить до того, що і система державної влади, і система органів місцевого самоврядування не може виконувати ефективно свої повноваження. Ваша думка? Я думаю, так, на даний момент цей механізм не працює, але я думаю, що він би запрацював тоді, якби 70% органів місцевого самоврядування були б самодостатніми, і кошти би заробили, якби кошти були на рахунках в більшості і бюджет держави виконувався, тоді б, напевно, нинішні питання у нас не виникали, ми б не говорили про роботу казначейської служби. Можливо, вона б тоді і надавала допомогу. Це технічний орган, фактично, має безперечно, бути. Безперечно, так. Тому на даний момент він не працює. Він запрацює тоді, коли буде виконуватись в цілому бюджет по державі. Ручне управління бюджетом під кінець року, ну от справа в Україні не нова, при тому, що я не фахівець, я не працюю в місцевому самоврядуванні, але і не фінансист, але з того, що ми показуємо регулярно під кінець року в новинах, то так воно відбувається. Кажуть, от вперше латання дір державного бюджету за рахунок місцевих застосував у 2009 році уряд Тимошенко. І відтоді це стало практикою практично чи не щороку. Чи це так? Ну, я би сказав, що ручний механізм управління, він є недосконалим, тому що ми можемо повернутися до старих часів, коли під час... Ще коли ми були в при радянській владі, тоді це теж був ручний механізм управління. Хто був, будемо говорити так, ближче до влади, той більше отримував коштів. Зараз це теж є цей механізм, і ми бачимо, і це побачили під час виборчої кампанії. Хто міг долучитися до державних коштів, до бюджету, міг вложити ті кошти на ремонт тої чи іншої дороги, заробляючи тим самим мандат. А інші сільські ради, які не мають можливості, хоча вони є дотаційні, вони повинні отримати з державного бюджету за виконання делегованих повноважень певну суму коштів, вони до цих пір ці кошти не отримали, а це заробітна плата. У нас, на жаль, є випадки, коли заробітна плата не виплачена з червня місяця. І що далі буде, що буде ставитись, як вирішувати це питання? Тому в ручному режимі це неможливо виконати. Це треба мати наповнений бюджет. Ми при ручному бюджеті сьогодні знову ж виникає питання, що нашому заводу, який є на території сільської ради, на території села Байковець, завод Бортнеце, знову не виплачується ПДВ. Таке було при Юлії Володимирівні, таке і зараз появляється та сама ситуація. Зараз, правда, трошки менше коштів, але ПДВ не виплачується. І це знову ставить питання над інвесторами, інвестори, тому що це 100% іноземні інвестиції. Як далі працювати в Україні, коли є такі проблеми? Тому, напевно, я знову звертаюся до того, що нам кардинально необхідно міняти систему, бюджетну систему формування бюджетів місцевих рад. Чи є борги держбюджету перед місцевими, скажімо, за 2011-2010 рік, наприклад, перед Тернополем? Я би хотів ще сказати описати деякі ілюстрації. Дійсно, пан Анатолій згадав вибори. Ми стали свідками того, як виділялися на конкретні округа шалені кошти, і це було здійснено абсолютно в ручному режимі. Журналісти національного рівня навіть склали рейтинг політиків, на округа котрих спрямовано було величезні суми коштів. Тобто лідером є, звичайно, регіонали і також Литвин, це теперішній ще спікер Верховної Ради України. Тобто суми там значилися від 155 мільйонів гривень. В Литвина ця сума досягала 100 мільйонів гривень. Тобто це суми, кошти, які були спрямовані з державного бюджету виключно в період передвиборчої кампанії для непрямого підкупу громадян. Ясно, що людина, яка показує зв'язок з бюджетом, показує свою можливість направлення коштів на потреби регіону, вона отримує певну перевагу перед виборцями. Але також хотів би нагадати приклад і Тернопільської області, де також шалені бюджетні кошти спрямовувалися на особливо північний округ, де латалися, будувалися дороги, школи і таке інше. Тобто, про що це свідчить? Гроші є, але на державному рівні є нераціональне, неефективне їх використання та розподіл. Хоча Конституція України і Бюджетний кодекс, і Закон України про місцеве самоврядування України говорять про справедливий та рівномірний розвиток території. Тобто не може бути так, що в одній території надмірно фінансового ресурсу, в іншій території його нестача. А
А який це має конкретний вияв в місті Тернополі, можна проілюструвати. Фактично, ні на освіту, ні на охорону здоров'я, ні на фізичну культуру і спорт держава не виділяє тої потреби, яка є в місті Тернополі. І місто Тернополь змушено дофінансовувати ці видатки за рахунок власних доходів, які можна було би спрямувати на реконструкцію тепломережі, дорожнє покриття, вуличне освітлення, ремонт житлового фонду і таке інше. Тобто ми те, маємо, що є в компетенції власне міста. Ми маємо проблему нераціонального, неефективного розподілу державного бюджету на рівні держави. А власне про борги за 2011-2010 рік, скажімо, за делегованими повноваженнями, вони є вам винні? Ви казали, за червень винні. Ну, не нам винні за червень. Є вони? Я вам скажу, що 10-11 рік ще більш-менш, але от є цифра на даний час по області, по Тернопільській області. До кінця року на бюджетній галузі не вистачає в цілому по Тернопільській області 107 мільйонів гривень. З них освіті майже 54 мільйони гривень, охорони здоров'я 35 мільйонів гривень, культура 10 мільйонів гривень, та оплата енергоносіїв 39 мільйонів гривень. Що це означає? Це означає, що люди на даний момент не будуть мати перспективу отримати зарплату. І з іншого боку, наші установи, які є в області, вони не зможуть оплатити енергоносії, а це приведе до їх відключення. Оскільки Обленерго зараз є приватні компанії і, повірте, досить жорстко відстежують порядок і стан оплати за їхні послуги. Добре, ми вже говорили, і, власне, ви про це говорили, що з одного боку бюджет не виконується, з іншого боку, кажете, в принципі, гроші в державі є, вони неефективно використовуються. Якщо держава бачить, що от на делеговані неї повноваження, як от шкільна освіта чи охорона здоров'я, грошей в держави бракує, то тоді вона намагається, і це, в принципі, логічно, ці видатки скоротити. Шляхом закриття шкіл, наприклад, в яких мало учнів, реформування охорони здоров'я як галузі, зокрема, первинної ланки, ну, в принципі, правильно. Яка ваша думка? Нічого правильного тут немає, оскільки дійсно держава економить на тих галузях, які є стратегічними. Тобто освіта формує дати гроші наступне покоління. Тобто це є навики, це є знання, це є загальний... Це не є найбільша частка видатків з державного бюджету. Що це не є таке щось кардинальне для держави. Економить на здоров'я своїх же громадян. Я приведу загальну статистику державного бюджету. Тобто у нас державний бюджет складає 373 мільярди гривень. З них на дотації вирівнювання, субвенції і таке інше виділяється майже 60 мільярдів гривень. Все інше розподіляється по Верховній Раді, правоохоронним органам, президенту. От можемо привітати Віктора Федоровича з новою альтанкою за 24 мільйони гривень. Розумієте, настільки не просто нераціональний, злочинний підхід до розподілу фінансів в державі, він не може виправдовувати будь-які заходи економії, чи освіти, чи охорони здоров'я. Ви такої ж думки, пане? Я хочу сказати, що мені... Я знову ж кажу, що на превелике щастя невідомі таке, що дотації, субвенції, тому що ми живемо за те, що самі заробляємо. І з цього приводу в нас надзвичайно багато є питань, які я рахую, що в нас, в принципі, в державі то політична воля з цього приводу вже є на один рік, а, на жаль, не відбувається реформування місцевого самоврядування. І не відбувається адміністративної реформи, яка би можна було піти по шляху Польщі для того, щоб формувати такі суб'єкти господарювання, органи місцевого самоврядування, які би були більш-менш самодостатніми. В нас на нинішній день дуже цікава картина виходить. Ми заробляємо кошти, і в цьому році бюджет сільської ради складає біля 6 мільйонів, і з них майже 4 мільйони у нас вилучаються. Вилучаються за так званою формулою. Чим більше ти заробляєш, тим більше тобі дають ріст на слідуючий рік, є контрольні там цифри, і тим більше в тебе знов буде вилучення. Це просто ставлять такі умови, що не треба заробляти, чекати на дотації, тоді держава, знову тоді йти пікутувати державу, бо цих коштів немає, чекати, поки дадуть, і тоді можна кудись щось вкладати і робити. Інше питання. Ви знаєте, мені як сільському голові важко пояснювати нашим людям,
що маючи кошти в бюджеті, люди знають, що самодостатня сільська рада, що є на території підприємства, які сплачують бюджет, а ми не можемо направити кошти на ремонт центральної вулиці, тому що вона відноситься не до нашого комунального господарства, відноситься до райавтодору. І кажуть, ну як, наша ж вулиця, в нас в селі, її треба ремонтувати, а сільська рада не має права вложити кошти туди, тому що це буде рахуватися нецільове використання, і таким чином КРУ, яке буде проводити відповідні ревізії, складає відповідно акта. Інше питання, приходить в школу, в школі необхідно щось зробити, чи на цей самий ФАП. Знову ж, ми не маємо права направити туди кошти. Я думаю, що до цього треба підходити диференційовано. Ті органи, ці сільські ради, які достатньо самозабезпечені, які мають кошти, ми можемо отримати і школу за свій кошт, ми можемо отримати і ФАП за свій кошт. Тільки не треба цього вилучення. Ми розуміємо, що треба поділитись. Але ж не 70%, як нині забирають з нашого бюджету, це до вищих бюджетів вищого рівня, а лише 30% залишається в нас. І інше питання. Необхідно міняти систему наповнення місцевих бюджетів. Я говорю вже це не перший раз, що, наприклад, на території конкретної сільської ради знаходяться деякі підприємства, які зареєстровані в Києві, в Луцьку, і сплачують туди податки. А вимагають від нас під'їзних доріг, вимагають освітлення, щоб вони тут здійснюють свою підприємницьку діяльність, а кошти відправляють кудись в інші регіони. Чому так повинен відбуватися? Я думаю, що там, де він здійснює підприємницьку діяльність, туди він повинен сплачувати бюджет. Тоді в нього можуть появитися ті додаткові пільги, ну, вірніше, не пільги, а ці додаткові нормальні умови проживання і існування і роботи цього підприємства. Я нагадаю, що ми в прямому ефірі, телефон студії 43 39 20. Маєте що сказати, маєте що спитати, телефонуйте. Прошу, реагуйте. Ну, фактично, якщо сказати, дивіться, як цікаво, в нашій державі відбувся такий парадокс. З одного боку, держава проголосила право на місцеве самоврядування. І цим правом успішно територіальні громади скористалися. Я постійно в Центрі підвищення кваліфікації державних службовців маю лекції перед сільськими головами, секретарями сільських рад. І вони вже сьогодні не заперечують, що більшість існуючих сільських рад на пальцях можна порахувати самодостатні сільські ради. Більше є об'єктивно нежиттєздатні і наперед визначено дотаційні. Дає там 200-300 дворів, більшість з яких пенсіонери, немає жодної економічної бази і ресурсів для розвитку. Тобто, з одного боку, держава гарантувала право на місцеве самоврядування, користуйтеся, маєте це право реалізоване, а з іншого боку, немає реальних ресурсів для того, щоб це право реалізувати. І сьогодні фактично ось ця, як ми скільки вже питання тих піднімали в цій студії, питання цієї адміністративно-територіальної реформи, воно як дамоклів меч висить сьогодні над Україною. І без реалізації цієї реформи, а ця реформа покликана створити фундамент державності, фундамент економіки сильної громади буде сильною держава. Це такі ази, які, я думаю, що нікому не треба пояснювати. Без цього, а паралельно повинна йти бюджетна реформа, податкова реформа, щоб ті сільські ради і інші ради мали повноцінні податки, вони могли тими податками регулювати, зацікавлювати підприємців. Бо врешті-решт, до чого зводиться функція місцевого самоврядування? Для того, щоб залучити максимум інвестицій для розвитку територій. А хто сьогодні, які інвестиції буде в наших умовах вкладати, коли невідомо, що буде завтра і що від тих інвестицій залишиться? Я ще в цьому випадку відносно інвестицій. Я минулого року я відвідав Польщу, якраз саме вивчали досвід роботи місцевих гмін. І там дійсно, там вже готові територіальні ділянки з відповідним паспортом і готові для того, щоб інвестор прийшов, вкладав туди кошти. В нас же ж на нинішній день. З одним проєктом, фактично розрахованим бізнес-планом. В нас на нинішній день. Що хоче інвестор? Він хоче, щоб була під'їзна дорога, щоб були відповідні комунікації, щоб було світло, щоб була вода, щоб був газ. І тоді він може щось робити, провадити свою діяльність. А коли він приходить, ми кажемо, що ти повинен за свої кошти ще й зробити все це, а далі як воно буде, навряд чи ми так швидко інвестори притягнемо до себе. Тому я думаю, що завдання вищих рівнів рад якраз займатися покращенням інвестиційного клімату для того, щоб ми, низова ланка місцевих, могли використати, наповняючи бюджет свій, тим самим наповняючи бюджети вищих рівнів. І саме, що я говорив про зарахування податків з податку з найманих працівників.
заробітної плати з найманих працівників. Ви знаєте, розщеплення йде, 50% йде в бюджети обласної ради, 25% в бюджет районної ради і 25% йде в бюджет сільської ради. І з тих 25%, що йде в бюджет сільської ради, ще 87% вилучається знову ж таки до районного бюджету. Залишається з кожної гривні 13 копійок. Тому я думаю, що 50% повинні лишатися на радах базового рівня, а решта 25 і 25, будь ласка, хай йдуть в області і в район. І тоді не стане питань закриття шкіл, тому що органи місцевого самоврядування зможуть утримати ті школи. І нормально будуть розвиватися школи, і освітлення буде, і медицина буде. Леонід Олексійович, ви обов'язково, я дам вам можливість зреагувати і на це, але ми маємо глядача на зв'язку. Доброго вечора вам. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше запитання чи ваша думка, будь ласка. Слухаємо вас. Це Дмитро Чортків. Будь ласка, Чортків. Тимо, чому так, що Кривоосікові є освіта повністю по Чортківському районі, по місті Чорткові, освіти взагалі немає? Ага. Дякуємо, ми зрозуміли. Тимо. На вулиці Бердов казали, що дорога є зроблена. Її взагалі немає. Дякуємо. Глядач з Чорткова каже про те, що розказує, що в нас вже по всьому районі світло, насправді освітлення нема. Кажуть, є дорога. Це ілюстрація, знаєте, ще одної теми, про яку зачепили мої колеги. Це те, що територіальне управління в країні, в нашій країні, воно побудовано, ну, не знаю, за яким навіть принципом. Фактично є ланка обласних адміністрацій, є ланка обласних рад, між якими повноваження фактично розділені зовсім несправедливим чином. Є ланка районних рад, які відповідно відбирають чималі надходження так, від базового рівня, від сільських рад, від містам і так далі. Тобто ця розбалансована система управління територіями, вона призводить якраз до того, до відсутності контролю, до відсутності належної участі громадян у вирішенні своїх справ і таке інше. От і дуже правильно було зазначено, що та адміністративна і територіальна реформа, яка в нас не пройшла, вона мала бути фундаментом для інших реформ. Ми зараз є свідками того, як впроваджується реформа в медичній галузі, в освітній галузі, якісь є зачатки реформування, так само є бюджетна, податкова і таке інше. Але ґрунтовані вони мають на визначенні адміністративно-територіальних одиниць, з якими будемо це реформування проводити. Фактично вони розірвали і в часі, і в послідовності ці реформи. Вони не можуть бути ефективними. Ну, як приклад, є реформування державних органів. Зараз по районам нашої області йде реформування податкової, Служби безпеки, навіть пошти, навіть Укрпошти, без прив'язки до жодного рівня. До районного рівня. Вони як хочуть, так і реформуються. Санстанції, та і таке інше. Тобто відбувається стихійний просто рух внутрі країни і державним службовцям немає нерегульований абсолютно процес. Тому зараз є сподівання на те, що наші депутати Верховної Ради в першу чергу звернуть на це увагу, звернуть увагу Кабінету міністрів, президента, інших депутатів. І все-таки реформи підуть так, в такій послідовності, які вони мають піти. У нас знову є глядач на зв'язку. Ми слухаємо вас. Доброго вечора вам. Алло. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, в мене тренька, мама проживає в селі. Ні кращого немає, ні електрика немає. Ось мама вже тиждень сиє без світла. Немає кому зробити. Яке село? Яке село? Я ось заказую часто електрика, щоб поїхав мамі і зробив світло. А де яке село? Який район? Це село Кузівка. Тернопільський район. Дякуємо, ми зрозуміли, ну, виглядає так, що нам глядач просто поскаржився, але, скажімо так, чия би то мала бути компетенція? Ну, якої компетенція, влади? Безперечно, сільський голова повинен відреагувати на те, що є проблема в даної сім'ї, але це компетенція місцевого РЕМу. Вони повністю, гроші беруть за це. Вони гроші беруть за доставку електроенергії.
Не хочеться розвивати цю тему, але там є багато просто, чого. Просто невідомо, яка там ситуація. Так, одне діло, коли нема, скажімо так, світла в одній хаті, друге діло, коли нема по вулиці чи по всій довжині ЛЕП. Можливо, там якась. Це заявку треба дати в район електромереж, і вони повинні організувати цю роботу. Добре, от повертаючись до того, з чого ми, власне, починали нашу розмову про те, що майже паралізована зараз робота органів місцевого самоврядування в силу того, що казначейство просто не пропускає платіжки. От те, що грошей на грудень 2012 року бракуватиме, це ніяка не новина, це насправді. Відомо. Так, про це знали тоді, коли приймали дефіцитний державний бюджет 2012. Зміни до цьогорічного бюджету, вони ще можуть якось виправити ситуацію? Чи зміни вже особливо нема кому вносити і надії мало? Ним гроші потрібні. А тоді, коли є гроші, тоді можна вносити зміни. Якщо немає грошей, вносити будь-які зміни, так звідки їх взяти? Ну, ви знаєте, так, вони можуть скоригувати державний бюджет. Я думаю, що на наступному засіданні це відбудеться. І саме з тією метою зараз є яскраві ініціативи уряду, які спрямовані на отримання чергового кредиту від МВФ. Тобто виключна природа цих ініціатив урядових – це надія на черговий транш, на черговий борг для всіх українців та України в цілому. Ситуація ще ускладнюється тим, що наступає строк виплати міжнародних запозичень. І відповідно, Україні потрібна буде доларова маса. Якщо зараз піде курс долара так, як прогнозується, відповідно, закупівля Нацбанком цього долара буде потребувати більшої кількості гривні, чим треба було раніше. Відповідно, буде знову вилучення. І фактично оці всі справи, вони показують на те, що дійсно робота уряду не є ефективною і такою, якою її десь демонстрували зовсім недавно перед виборами. Тобто успішна робота там і так далі. Ніякої стабільності не забезпечено. Ніяких реформ не було проведено. Навіть уряд функціонує, який вже третій рік без програми діяльності уряду. Я сьогодні спробував чергове зайти на сайт Кабміну і принаймні подивитися на їхній проєкт бюджету, державного бюджету. Так скажу для ремарки, що жодних контрольних цифр ні область, ні місто не отримало на даний момент. Ми не можемо зараз спланувати бюджет на наступний рік. Хоча прикинути вже по законодавству якби підходить до бюджетної резолюції, до проєкту бюджету і таке інше. На урядовому сайті проєкт бюджету відсутній. От зараз, насправді, Леонід Олексійович казав такі досить тривожні, щоб не сказати страшні слова. Наступне моє питання абсолютно логічне. Україна йде до фінансового колапсу, який включить не тільки місцеве самоврядування, а паралізує все. Ви знаєте, що в мене є таке відчуття, що Україну готують до фінансового колапсу. Тому що багато економічних питань, які сьогодні активно обговорюються і в уряді, і в пресі, і в телебаченні, це саме питання пов'язане з доларом, його можна розвивати, але це не є питання нашої теми, фактично провокує певні тривожні очікування в інвесторів, які не хочуть вкладати інвестиції, не працює реальна економіка. Фактично в тих осіб, які вкладають свої кошти у банківську систему, яка повинна знову ж таки кредитувати реальну економіку, немає коштів. І це знову ж таки цей фінансовий ланцюжок закручується. І зараз треба і нашому уряду, і Верховній Раді, яка нова почне працювати, застосувати механізм антикризового управління. Тому що і забезпечити створення таких умов для того, щоб почав працювати реальний сектор економіки. Що таке реальний сектор? Це цей сектор, який створює реальний продукт, певні товари і надає послуги. Якщо він не буде працювати, всі ті питання, які ми говоримо про бюджет, про наповнення бюджетів, будуть чисто віртуальними, тому що не буде створюватися фактично ресурси для того, щоб наповнювати ці фонди. Тобто, в принципі, ще можна зарадити ситуацію? Звичайно, що можна зарадити, тому що напрацьовані в світі механізми державного регулювання для того, щоб упередити ті негативні коливання. А як показує, знову ж таки, світовий досвід, світова фінансова криза
і національна економіка, від неї може певним чином уберегтися, але для цього треба створити певну конкретну програму, цієї програми дотримуватися. І цим має насамперед займатися уряд? Уряд, так, звичайно, що уряд. От якщо до 1 грудня рахунки державного казначейства, Держказначейство не розблокує, то День місцевого самоврядування 7 грудня пропоную відзначити пікетом Кабінету міністрів. От такою була пропозиція, ну, ще тоді, станом на 19 листопада, голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди. Власне, це було озвучено на засіданні Асоціації Ради Тернопільщини. На ваш погляд, пікет буде? І наскільки це взагалі дієвий спосіб? Бо, наприклад, судитись місцеві органи самоврядування з Держказначейством не поспішають. У 2009-му судились, цього року ні. Можливо, все впереді. Держава в цьому випадку зайняла таку агресивну досить позицію. Коли ми на початку року звернулися до Кабміну, до Верховної Ради з тим, щоб показати свою проблематику, як і кожна міська громада чи обласна громада, що не вистачає коштів, не дофінансована освіта, охорона здоров'я, культура, спорт, фізична культура, то держава дуже цікаво поступила. Вони дали доручення Генеральній прокуратурі відповідно провести перевірки з тим, щоб показати неефективне планування бюджету. Вони сказали, що якщо у вас не вистачає грошей, значить скорочуйте мережу. Ну, це така суха мова офіційна. А що це означає насправді? Насправді, по розрахункам держави, нам в Тернополі треба було би закрити 6 шкіл. І так далі. Ясно, що ми керуємося в своїй діяльності виключно інтересами міської громади. Відповідно, ми на такі дії, навіть якщо нас будуть провокувати на найвищих рівнях, ми, звичайно, ми не підемо. Але проблема є. І знову ж таки, ті всі називаючі проблеми, які зараз є в уряді, то, напевно, все-таки це і цей пікет, і ці звернення, вони будуть мати тільки завдання привернути увагу спільноти всіх українських міст, не тільки там Західної України або Центральної України. Ну, навіть не буде до кого проблеми. Звертатися. Міністри вже на валізах сидять, готуються до Верховної Ради, так що... Ну, добре. Пікет, звернення – це так, привернути увагу. Ну, але ну, грошей бракує. От знову ж таки на засіданні 19 листопада Асоціації Ради Тернопільщини пролунала пропозиція в знак протесту місцевих бюджетів 2013 не приймати. Наскільки місцеві ради насправді готові це зробити? І наскільки це можливо в масштабах області, на вашу думку? І взагалі, які це матиме наслідки? Ну, а що воно дасть? Не це знаю, фактично такий протест, може ще гірше погіршить ситуацію. Ну, не будемо приймати ми місцевих бюджетів, але ж гроші від цього не з'являться. Тут, я думаю, треба використати цей потенціал, який ми сьогодні будемо мати в Верховній Раді. І сісти нормально за стіл робочий, відкинути всі політичні різні заангажування, тому що так само сьогодні я говорив з науковцем Донецького національного університету. Їм так само від вересня місяця не проплачують відрядження. Тобто такі самі проблеми там, як і в нас. Тобто тут, я думаю, що є зацікавленість всіх регіонів України ці проблеми вирішувати. Кардинальні, ось такі протестні настрої, ми сьогодні не повинні їх так настільки поширювати, тому що це ні до чого доброго, на мою думку, не призведе. Моя думка, ви знаєте, що якщо буде прийнято бюджет на державному рівні, то відповідно чинне законодавство є певні терміни, коли повинні бути прийняті бюджети місцевих органів самоврядування. Ну і це на рівні закону. І я не хочу висловити, ну це не моя думка, це напевно такі старі істини, що якщо ми не хочемо бути похожими на інших, то треба виконувати закон. Нам треба приймати бюджети, бо неприйняття бюджету, воно ні до чого, ну, нічого не дасть. Бюджети необхідно приймати і, знову ж таки, приймати бюджети, реальні бюджети, які чого вимагати будуть місцеві громади, і добиватись, щоб держава виконала свої зобов'язання щодо проплати за делеговані повноваження. Адже це стаття Конституції чітко говорить, що держава проплачує за виконання делегованих повноважень. Якщо ми відмовимося нині виконувати делеговані повноваження, що не проплачено, ви знаєте, в якими умови поставимо наших громадян? Вони не зрозуміють. Звичайно, закрити нас. Школи і поліклініки, і ФАПи. Є прийняття, не прийняття бюджету 2013 року? Як? Є порядок фінансування установ і галузей і без бюджету, але воно
Так. Враховується 1/12 від річного бюджету, тимчасовий порядок. Але насправді це дійсно не вихід, оскільки протягом цього року, з настанням наступного року, підвищується рівень заробітної плати, збільшується вартість енергоносіїв, збільшується ціна матеріалів, сировини там і так далі, інфляція, газ, енергоносії дорожчують і таке інше. Тобто оці ціни, зміни цін, підвищення, воно має бути все відповідно чином відображено як в державному бюджеті, так і в обласному, чи міському, чи сільському бюджеті. Але інша справа, що насправді останніх, ну, я думаю, 4 роки оцього підвищення і належної індексації видатків в державному бюджету не було. Ну, то вже однаково, чи з бюджетом, чи з 1/12. Ну, але... Ще гірше. Зрозуміло, я так розумію, не приймати, бюджет місцевий 13-го року. Зараз, давайте починаємо з того, що зараз немає, що приймати, бо державного бюджету немає проєкту, немає контрольних цифр, немає. Ну, бюджет минулого року ми прийняли коли? В травні місяці приймали. Так, немає показника інфляції, немає валютного курсу, немає цін на газ і таке інше. Поза минулого року. Пані Олена, нас це повернути сніг на голову. У світі як? Спочатку приймаються бюджети базового рівня. Потім бюджети регіональні, а що тоді державний бюджет. Вони тоді, бюджети базового рівня звертаються до бюджетів вищого рівня тоді лише, коли їм не вистачає для виконання певних обов'язкових повноважень. А в нас побудовано все на механізмі подачі. Контрольна цифра йде зверху, і так вона доходить до самого нижчого рівня, до сільської ради. От стільки тобі доводиться, що ти повинен в першому кошику, не йде мова за другий кошик, це наші власні кошики. Кошики, тому що, може, глядачі не знають, що таке кошик. Ну, кажеш, кошики. Тому доводиться бюджетна термінологія. Це вона є така термінологія. Так, перший другий кошик. Так, що це. То от ми зараз практично живемо за рахунок того, що ми власні свої надходження збільшили за рахунок певних чинників. Саме основне це чинник за рахунок те, що ми зробили нову нормативну грошову оцінку земельної ділянки і приблизили її, а можливо в деяких питаннях і трошки перевершили до вартості землі, так як вона нині рахується в місті Тернополі. Адже сільська рада є практично межує з містом Тернополь, вона переплітається. Так, через дорогу. В нас було таке, що місто Тернопіль нормативна оцінка квадратного метра там 90 гривень, а у нас у Байківцях 20 гривень. Безперечно, підприємець знаходиться в однакових умовах, хтось територіально, а сплачує зовсім різну суму коштів. Тому ми зробили цю нормативну грошову оцінку, ми зняли цю різницю, і на нинішній бюджет лише за плату за землю сільська рада отримує 1 мільйон гривень в цьому році. І я думаю, що в слідуючих роках цей ріст буде проходити за рахунок того, що нам вдасться все-таки інвесторів ще до себе привабити своєю територією. Ми знаходимося трошки в вигідному положенні, що є поряд місто і... Велике місто, так. Велике місто. Хоча... І в нас є на території села, знову ж таки, підприємства, які за земельний податок і за оренду землі вони сплачують в бюджет, але кошти сплачують в бюджет міста Тернополя. Це завод «Оріон». По місцю реєстрації. По місцю реєстрації, хоча 70% заводу знаходиться у нас в Байківці. Ну, ми розуміємо, що і місту потрібні кошти. Так само. Добрі ви. Ми зараз перервемося, бо послухаємо нашого телеглядача. Доброго вечора вам, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Дивіться, у мене таке запитання. От чому така невідповідність? Ви з телевізора, влада тернопільська, говорить, що кредити – це погано, що держава живе бідно, але при тому не заважає оця вся ситуація брати кредити на Тернопіль, в тому числі на там реформу ЖКХ, на 15 мільйонів, якщо я не помиляюсь, є така сума. Євро. Озвучена. Потім не заважає купувати машини, подивіться, на яких машинах їздять ті самі держслужбовці. І є витрати дуже багато в міста, такі, які зроблені на гроші кредитні, які не на часі. Наприклад, той самий ремонт озера, того всього. І якщо порахувати ці всі мільйони, які були витрачені, то якби казначейство зараз ці гроші би не давало вам, то я думаю, народ і тернополяни, вони би не ходили би, не слухали ваші казки про те, що треба страйкувати, що треба, що казначейство не платить. Вони би навпаки дякували казначейству, що ці мільйони, які тратить влада, вони
і вам не віддали. От у мене така от думка. Дякуємо. Дякуємо. Ми зрозуміли вашу власну думку і запитання. Це погляд на все те саме, але з іншої сторони. Скільки кредитів, скажімо так, набрав Тернопіль і про 15 мільйонів євро, і ремонт озера? Ну, давайте починаємо з того, що ми працюємо над тим, щоб зробити наше місто інвестиційно привабливим, щоб створити імідж, щоб просунути його не тільки в Україні, а й в Європі. Одним з пріоритетів нашої діяльності є розвиток інфраструктури навколо озера і залучення нашого озера в якості водної арени для проведення змагань різних рівнів, не тільки водно-моторних видів спорту, а й інших, про які ми сьогодні ведемо переговори з національними федераціями, світовими федераціями, таке інше. Що це дає? Це дає приток туристів, відповідно пожвавлює ділову активність. За минулий рік, завдяки активізації туристичної діяльності, було відкрито майже 10 готелей, відкрито ряд закладів громадського харчування і так далі. А це робочі місця, це надходження до бюджету та самооплата праці і місця робочі для наших громадян. Що стосується ремонту озера, як сказав глядач, хотів би навести такий приклад також, який пов'язаний з взаємодію уряду і міської ради. Я мав зустріч на початку цього року з одним з заступників міністрів, від якого залежало фінансування розвитку спортивної інфраструктури. Ви знаєте, в минулому році було проведено чемпіонат з водно-моторних видів спорту світу в Вишгороді і паралельно в Тернополі чемпіонат Європи. В Вишгороді було оцінено Міжнародною федерацією водно-моторних видів спорту як захід, який проведено на більш нижчому рівні, ніж в Тернополі. Але на цей захід держава виділила 100 мільйонів гривень. От на Вишгород дали 100 мільйонів гривень. Я тому кажу міністру, ми готові провести в цьому році такий самий захід, готові провести його дешевше, ніж в Вишгороді. Вони кажуть, ну в якому вигляді дешевше? Ну, кажу, в 100 разів дешевше, на вищому рівні. Це 1 мільйон гривень. Вони так нам 1 мільйон гривень і не дали. Це що стосується ремонту озера. Що стосується тих коштів, які зараз міська рада активно залучає в економіку нашого міста, то є два ключових моменти. Я думаю, що це глядач зрозуміє, оскільки він досить фахово ставить питання, відповідно може аналізувати. Ріст цін на матеріали, плюс інфляція, плюс зміна курсу там і так далі, в рік складає більше 25%. Ті відсотки, які ми будемо сплачувати за користування кредитів, вони на порядок нижчі. Відповідно, ми маємо ті ж самі ресурс, який можемо вкласти в місто за дешевші ціни. Раз. Наступне. На оплату енергоносіїв місто тільки по галузі освіти витрачає 25 мільйонів гривень. Разом з населенням це складає майже 300 мільйонів гривень. Фактично, половина міського бюджету виходить на оплату енергоносіїв, в тому числі і теплопостачання. Економія мінімум на 10%, яку нам обіцяють фахівці, експерти цього проєкту, дасть змогу зекономити 30 мільйонів гривень. Я не думаю, що це лишні кошти і для наших тернополян, і для міста в цілому, які можна було б спрямувати на наше місто. До речі, два слова. Кредитні ресурси в світі – це основна форма довгострокового розвитку. Якщо нормально працює економіка і фінансова система, кредити – це є форма розвитку на перспективу. Ясно. То тоді, щоб кредити для України були справою абсолютно нормальною і звичною, Україні треба, щоб дати кошти в реальну економіку. Щоб в неї працювала економіка, тоді з кредитами МВФ проблеми не буде, власне, з тим, як їх віддати. У прямому ефірі каналу ТВ4 ми продовжуємо програму «Власна думка». Говоримо про те, чи можуть бути самодостатніми місцеві бюджети і що робити з тим, що зараз грошей, власне, бракує під кінець року. Не нова практика, що коли гроші на ремонт доріг, наприклад, приходять в грудні,
5-го, 10-го, до 25-го чи до 27-го грудня. Їх треба освоїти, бо закривається бюджетний рік. І тут, як на мене, супереч будь-якій логіці. Ну, неможливо відремонтувати дорогу в грудні за 2 тижні. Там і тендери, і таке інше, ну, залежно від суми. Але, ну, або віддай гроші назад в бюджет. Так потім тобі ж скажуть, ну, так вам же ж не треба, ми ж давали, ви ж віддали назад. Цього року знову буде щось подібне, як думаєте? Воно вже є подібне. Йдеться мова за кошти, які ми з вами, як громадяни, сплачували у вигляді транспортного податку, але вони були заложені у вартість пального. І там по відповідній формулі зробили розрахунок, зроблений розрахунок, знову ж таки фінансове управління. Кожній сільській раді, я говорю, буду говорити про сільську раду, кожній сільській раді там належить від кількості транспорту, скільки зареєстровано, певна кількість коштів. І знову ж розмови про ці кошти почалися ще навесні. І ми думали, що кошти можна ці було сконцентрувати, тому що попадало 27 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч і навіть 4 тисячі окремі сільській раді. Ці кошти на ремонт, вони не дадуть ніякого ефекту. Це засипати щебенем ямку, яка знову ж дощ вимиє і все. Кошти на вітер. І була пропозиція голови районної ради Дідуха концентрувати ті кошти і направити принаймні на одну сільську раду, на дві чи на три сільських ради, для того, щоб зробити якісний ремонт. Але, на жаль, крім розмов, коштів не було. Потім прийшла така інформація, ну не інформація, це на рівні Кабінету міністрів, що 70% ті кошти направляються на капітальний ремонт, 30% йдуть на поточний ремонт. Що тоді виникає? А в нас ж немає розроблених проєктів на капітальний ремонт. Капітальні ремонти, треба терміново робити проекти. Кинулись робити проекти, немає ліцензії, тобто немає людей, які мають відповідну ліцензію, тому що там теж внесли зміни. І воно відтягувалося, і коли ми в кінці-кінці побачили, що кошти нам дали на листопад і на грудень місяць. На жаль, їх до нинішнього дня ще немає всіх коштів. Частину використали кошти, але всіх коштів немає. Ну, але в грудні добре, що зараз погода така, що... Можна робити ще. Ну, воно, в принципі, Європа не працює, не вкладає. Ми можемо ще робити, тому що нам через їх знову ж треба буде латати. Але ж коштів немає ще цих. Немає коштів цих. А відносно того, що вони повинні залишитися в місцевих бюджетах, як вільні лишки, але ж знову ж таки з тим цільовим призначенням. Кошти ці необхідно принаймні в середині року, щоб ті кошти були, тоді можна використати їх правильним цільовим призначенням. Ну, давайте про таке ще. От 3 райцентри Тернопільської області, Чортків, Кременець і Бережа, не можуть стати містами обласного підпорядкування. Ну, звісно, якщо на це буде воля Верховної Ради України. От громадам цих міст це що дає? Дійсно, була сформована робоча група по напрацюванню пропозицій до удосконалення адміністративно-територіального устрою Тернопільської області. Ми шукаємо варіанти, як вийти з криз, як сформувати бачення власного життя цілої територіальної громади нашої області. І сформували спільно з науковцями таку концепцію розвитків центрів економічного росту, полюсів економічного зростання. І якраз визначено було, що Чортків, Бережани і Кременець – це ті міста, які найбільш близькі до здійснення такої функції. Я в руках тримаю вже висновок Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування щодо віднесення міста Чортків, Чортківського району до категорії міст обласного значення. Це Тернопільська область – єдина в Україні область, де є тільки одне місто обласного значення, обласний центр. Всі інші мають. І от якраз навколо цих міст обласного значення відбувається ріст ділової активності, економічне зростання, покращення соціально-економічного стану і таке інше. Ми розраховуємо на те, що наші пропозиції пройдуть, і ми зможемо змінити формат взагалі функціонування всієї Тернопільської області перед тими пропозиціями, які дадуть наші шановні фахівці-науковці. Зовсім мало часу, залишилося буквально 20 секунд. Адміністративно-територіальна реформа, на ваш погляд, може бути прийнята в найближчі 3 роки? Так, ні. Вона повинна бути прийнята на ближчі 3 роки. 2013 рік повинен був стати початком цієї реформи. Але враховуючи політичну ситуацію, навряд чи на ближчі 3 роки реальні зрушення в цій сфері будуть зроблені. Політичну волю треба мати.
Так, і єдність всіх гілок влади. Дякуємо вам за те, що прийшли до нас сьогодні у студію і, власне, висловили свої думки. Дякуємо нашим телеглядачам за їх власні думки, висловлені і не висловлені у нашому ефірі. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі ТВ4. До побачення.